Встановили сучасне обладнання та продовжують рятувати людей. Одну з лікарень Новомосковська озброїли новими апаратами. Частина – кошти благодійників за програмою «United24», решта – місцевий бюджет. Фінанси склали і відремонтували перший поверх корпусу медзакладу. Що закупили та як працює новеньке приладдя, бачила знімальна група «Відкритого». Сьогодні серед пацієнтів – Станіслав. Чоловік розказує, у лікарнях буває вкрай рідко. Та ось начебто зламав палець, тому звернувся по допомогу. Отримав травму, упав, прийшов зробити рентген, узнати, в чому причина, що далі робити, які дії далі підприймати. Будемо або операцію робити, або виравнювати, витягувати. Коли ожеледиться, у травматолога ажіотаж, ділиться лікар Юрій. Тоді у пригоді стає новий рентген. Під час зимового періоду, розказує медик, найчастіше звертається по допомогу через переломи, пошкодження зв'язок та суглобів. Також фаворитами залишаються скарги на артроз, артрит та біль у спині. Дуже добре те, що ми переселились на перший поверх, і дуже добре, що встановили рентген обладнання на першому поверсі. Тому що люди і на милицях ходять, деякі і на інвалідних візочках, і на ходунцях. І їм дуже зручно з кабінету перейти метрів 10, і вони вже на рентгені. І сучасний, якісний, дуже гарно видно все кісткову структуру і суглобові. Коли пошкодження хрящової тканини йде, тоді дуже краще видно, ніж на старому обладнанні. Загалом для лікарні закупили майже 40 нових апаратів. Це операційні столи, прилад для вакуумної терапії ран, наркозно-дихальний апарат та апарат зовнішньої фіксації. Оновили й зовнішній вигляд лікарні. Ми суттєвий прорив в цьому році змогли зробити щодо осучаснення обладнання лікарні. І я так розумію, що треба відображати і внутрішній стан, і ззовні відображати. Тому і зробили такі невеликі ремонт на першому поверсі, де ми з вами знаходимося, на вхідної нашої групи, для того, щоб людям, які звертаються до лікарів, було просто приємно заходити сюди. Завдяки глобальній ініціативі «United24» Україна має додаткові фінанси для відновлення та підтримки медичної сфери. Зокрема, лікарні Дніпропетровщини вже отримали допомогу на понад 64 мільйони гривень, зазначають обласні військові адміністрації. Ми розуміємо, часи дуже важкі і в економічному плані, і в моральному, йде війна, але медицина не зупиняється, ми надаємо допомогу 24/7, і для цього потрібно і обладнання, і оновлення матеріально-технічної бази. І ця лікарня як приклад того, що ми йдемо вперед, не глядячи ні на що. Новомосковська лікарня щодня приймає десятки пацієнтів. Тут лікуються як місцеві, так і переселенці. Ніколь Савченко, Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий».